Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка нині ситуація на передовій, яка нині ситуація у Бахмуті, в Угледарі, що відомо вам, про що кажуть побратими бойові? Насправді дуже напружена ситуація з самого ранку, дуже важка ситуація, тривають важкі бої по всій лінії зіткнення по Бахмутському напрямку. Ворог пробує активізувати всі свої засоби артилерії, мінометів, танків. Тобто по всій лінії зіткнення пробують просуватися, і ми хочемо розуміти, що, точніше, вам кажемо, що головна мета ворога — взяти під контроль трасу Костянтинівка-Бахмут. Але звідти надходять гарні новини для нас. Тобто ворог не те, що не просувається вперед, а й отримує поразку на певних ділянках, тобто змушений відступати, тобто і несе величезні втрати. По тактиці ворога це зрозуміло, що все ж таки вони пробують добити залишки вагнерівців у цієї приватної компанії повара Путіна, тобто ті залишки з 50 тисяч найманців і злочинців, які лишилися, вони відправляють на гострі атаки, а за ними вже йде на швидкоруч мобілізована десантура, яку, ну, яким мобілізовані ті і ті, якими поповнили розбиті під Херсоном або Харковом частини. Так само ми вже розуміємо, що деякі частини і батальйони тактичної групи десантників так само розбиті, понесли великі втрати. Що в живій силі, що в техніці, їх витягують на відпочинок, перезлагодження або поповнення в тилові якісь райони, знову вводять, повторюються залишки недобутки Вагнера. І через це ситуація з самого ранку надзвичайно напружена, адже пробують просуватися, пробують атакувати. Тобто хвиля за хвилею, як довго це може тривати? Ну, насправді це триває вже 5-6 місяць, така ситуація на Бахмутському напрямку. Але сьогодні, ну, в порівнянні там з попередніми, ну, надзвичайно складна, але, повторюсь, ворог несе величезні втрати, і тільки там на одному конкретному ділянку з самого ранку ворога втрати близько там 10-15 битими, і декілька складів боєприпасів, і знищені там артилерійські системи. І це ще навіть не почався обід, обідній час, ну, тобто не обід. І, ну, тобто такі спроби ворога активізувати свою діяльність дуже дорого йому коштують, адже чим більша активність, тим більше втрати вони несуть. Володимире, ви кажете, що сьогодні і обстріл, тобто використання артилерії росіянами, набагато активніше. Їм вдається якось підвозити боєзапас? Вони пробують постійно підвозити боєприпаси, але ви можете подивитися там на офіційних сторінках бригади моїх або там на батальйону. Вони регулярно несуть втрати в боєприпасах, скажімо так. Тобто їхні склади вираховуються і наноситься. Тобто їм це особливо не допомагає, тому вони вночі, коли вночі привозять боєприпаси, а до обіду вже цих боєприпасів не лишається через те, що по ним наноситься вогневе ураження. Але все ж таки є цей момент, коли вони намагаються їх використати, і, на жаль, в сторону мирних територій. Володимире, а ситуація для Бахмута і Вугледара сьогодні однакова, якщо у вас є така інформація? Ну, те, що мені відомо, спроби ворога штурмувати Вугледар потерпіли поразку. Ворог поніс величезні втрати. Якщо і зайняв деякі рубежі, то це не рубежі в самому Вугледарі, це десь на підступах, там, де самого Вугледару їх дуже зручно знищувати. Це що стосується Вугледару, тобто вони знову ж таки сточили декілька своїх боєздатних бригад, яких відновили, і тепер вони вже не зможуть приймати участь, грубо кажучи, в тих погрозах, про які каже Бункерний, що там весною почнеться широкомасштабний наступ. Такими темпами, коли вони будуть задіювати резерви, які для цього не передбачені там їхнім задумом, можливо, якимось стратегічними планами, то для здійснення стратегічних планів у них не лишиться сил. Ну, для порівняння, вони хотіли, їхній задум був і були задачі взяти Бахмут до нового року силами Вагнера, натомість Вагнер зараз ставлять, грубо кажучи, недовольство російської армії, армії там з цих залишків найманців роблять регулярні частини окупаційної армії. Фінансування так само буде не з чорної каси тих чи інших олігархів, а буде саме з бюджету, ну,
так само відбувають, і вони були змушені для підтримки того темпу і того тиску на Бахмутський напрям задіяти ті сили, які, по-перше, не встигли відновитися, не встигли прийти злагодження, по-друге, ці сили мали... Ну і, власне, це буде зумовлювати швидші втрати з боку ворога. Хай так і буде, пане Володимире. Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.